Вітаю вас, шановні глядачі, і запрошую на зустріч із народним депутатом України, лідером радикальної партії Олегом Ляшком. Рада вітати вас, пане Олеже, у нашій студії. Вітаю. Давайте розпочнемо розмову із, власне, гарячої точки, та чим живе, чим хвилюється, чим переживає Україна. Ситуація в Криму. Чи можна вважати, що Крим для України втрачений? Останній виступ Путіна. Як мають себе вести мешканці півострова і військові, власне? Прошу. За жодних умов ми не визнаємо анексію Росією Криму. Крим є і буде українським. І це навіть не обговорюється. І всі, хто розказує про те, що Крим втрачений, це панікьори, які повинні припинити ці дурні розмови. Інше завдання, коли ми його де-факто повернемо під юрисдикцію Києва, адже де-юре він залишається українським. Жодна країна в світі, крім васалів Москви, Венесуели і Сирії, не визнали так званого кримського референдуму. Вся міжнародна спільнота визнає Крим невід'ємною частиною України. І тому Крим є українським. Що маємо діяти ми у цих умовах? Адже давайте дивитися об'єктивно на ситуацію. Росія нам фактично оголосила війну. Причому вони напали на нас без оголошення, як Гітлер. 22 червня 41-го року. Так само Путін, копіюючи Гітлера, під приводом захисту російськомовних громадян Криму, вів туди свої війська, хоча реально нічого російськомовним там не загрожувало. Але всі війни починаються з провокації. І тому Путін, як і Гітлер, вчинив провокацію, вів війська до Криму. І сьогодні Крим окупований російськими військами. Взяти його в лоб, іти туди війною, як ви розумієте, це неправильно. Не зовсім правильно, бо це великі жертви. Це кров, і зараз вона вже ллється у Криму. І вона вже пролилася в Києві достатньо. І в Києві, і в Криму тощо. Тому тут треба вживати цілий комплекс заходів дипломатичних, економічних, військових, спеціальних, тощо, для того, щоб вирішити проблему повернення Криму до України. Я хотів би говорити зараз більше, ніж про Крим. Це ситуацію в Україні загалом. Адже треба розуміти, що Путін на Криму не зупиниться. Завдання Путіна взагалі позбавити України незалежності. Це його завдання, це його мрія. Він себе бачив відновлювачем колишньої Радянської імперії. Почали з Криму. Далі, якщо ми дамо йому проковтнути Крим, вони намагатимуться відторгнути від України Схід. Це Луганська, Донецька, Харківська області. Можливо, Одеська, звідки з Придністров'я проникають диверсійні групи для дестабілізації ситуації в Одеській, Запорізькій, Дніпропетровській областях. Оце їхнє завдання. А взагалі програма «Максимум Путіна», я думаю, що не треба бути дуже розумним, щоб це розуміти. Це російські танки в Києві для того, щоб задушити революцію, яка в нас відбулася на Майдані. Адже Путін заявив про те, що легітимної влади в Києві немає, говорити там немає з ким. Тому я вважаю, що і в Криму, якби влада не пленталась за подіями, а якби діяла на випередження, то не було б тієї ситуації, яка є сьогодні. От дивіться, тільки захопили у Криму Верховну Раду Криму, Раду міністрів Криму, там 100 чи 200 людей, військовослужбовців Збройних сил України, але вони без пізнавальних знаків було. Треба зразу туди було посилати наші оті Альфи, Омеги хвальоні, війська наші вводити до Криму. І таким чином не дати можливості захопити Крим росіянам. А так вони захопили аеродроми. На аеродроми військово-транспортні літаки з десантами. Захопили порти. Через порти знову російська десанти. І 30 тисяч військового контингенту вже стоїть біля Херсона. Тому наше завдання зараз не дати, розуміючи, що Крим ми швидко не повернемо, при тому, що він залишається в складі України. І всі рішення, до речі, про те, що про прийняття Криму до складу Росії, вони юридично нічтожні. Вони не мають жодного юридичного наслідків, бо це фактично освячення анексії. Путін – це агресор. Він намагається відтяпати від України частину нашої території. І цей агресор, цей диктатор, цей завойовник намагається це обставити в рамки референдуму, на якому 123% явка була, як у Севастополі. Обставити це якимись там рішеннями формальними. Насправді закон на нашому боці, і Путін, анексуючи в нас Крим, порушив всі норми міжнародного права. І весь світ вважає його агресором. Мої пропозиції, що треба робити для того, щоб ми зупинили цю агресію? Для того, щоб ми не втратили схід України, для того, щоб Україна не втратила незалежності. Я вважаю, що мають бути негайно скликана сесія Верховної Ради, і ми маємо розірвати дипломатичні відносини з Росією. Не може бути дипломатичних відносин із країною, яка веде проти нас війну. Ми маємо негайно запровадити візовий режим з Росією. Оскільки в нас сьогодні діряви, як решето кордон,
І диверсійні групи, агенти з російських спецслужб проникають в Україну, створюють тут диверсії, вбивають наших людей, як у Донецьку і в Харкові, для того, щоб потім всьому світу показувати, що бачите, бандеровці там наші б'ють, і під приводом захисту російськомовних Путін знову збирається вводити війська. Тому ми маємо звернутися до НАТО, до Євросоюзу, допомогти нам наглухо перекрити кордон з Росії, запровадити візовий режим. Далі. Мають бути невідкладно денонсовані угоди від 97 року, Харківської угоди від 2010 року про базування Чорноморського флоту Росії в Криму. Адже цей флот – це троянський кінь, це агресор. І я ще в 2010 році, коли Литвин протягував ратифікацію Харківських угод, я попереджав, через 5 років буде референдум, а потім буде війна. На жаль, мій прогноз справдився. І сьогодні ці миротворці, які тоді протягували Харківські угоди, сьогодні Литвин ставився миротворця, як він захищає Україну. Є прецедент далі. Сьогодні до цього. Є прецедент. Звичайно. Далі. Україна має негайно подати заявку про вступ до Євросоюзу і до НАТО, бо позаблоковий статус України не дає жодних гарантій нам в плані безпеки і територіальної цілісності. Оскільки Будапештський меморандум, який був підписаний в 94-му році, в обмін на те, що ми відмовились від ядерної зброї, не працює, бо одна із сторін цього меморандуму Росія грубо, нагло, цинічно порушила гарантії, які вона нам давала територіальної цілісності, я вважаю, що ми маємо повне моральне право ставити питання про відновлення ядерного статусу України. Я хочу нагадати, до 94 року Україна мала третій ядерний потенціал у світі. Ми відмовилися від цього потенціалу в обмін на папірець, який, як сказав Бісмарк, домовленості з Росією не коштують папірця, на якому вони були підписані. От ми зараз переконалися. Я говорив із нашими науковцями, впродовж 3-4 місяців у нас є реальна можливість створити ядерну зброю. У нас є видобуток, значить, урану, у нас є наукова школа, у нас є Чорнобильська АЕС, яка може виготовляти збагачений уран. І тому ми повинні сьогодні ставити перед міжнародною спільнотою, якщо вони не здатні виконати гарантії, які вони нам давали, якщо вони не здатні захистити нашу землю, ми маємо право оборонятися, у тому числі повернути собі статус ядерної держави. Бо чого Росія так сьогодні себе нагло веде? Бо вони кажуть, що в нас ядерна зброя, ми що хочемо, те й робимо. Сьогодні вони в нас Крим забрали, завтра вони нас захочуть Київ забрати, Донбас забрати, завтра вони дійдуть до Тернополя, до Львова. Далі. Я вважаю, що ми маємо діяти економічними методами. Ми маємо встановити ціну за транзит російського газу по території України до Європи мінімум $500 за 1000 кубів. Сьогодні ціна $10 за 1000 кубів. Це копійки на 10 років і не маємо права переглянути цю ціну. Я вважаю, що маємо встановити $500. Якщо Росія відмовиться платити цю ціну, значить припинити постачання газу. Далі. Треба звернутися до Європейського Союзу із проханням невідкладно ввести безвізовий режим для громадян України і водночас заборонити в'їзд до країн Євросоюзу жителів Криму із російськими паспортами. Бо вони ж сьогодні усі думають, що ми візьмемо російський паспорт і будуть по всьому світу їздити. Значить, хай їздять на Колиму, у Сибір і в Сочі, але не в країни цивілізованого світу. Далі. Сьогодні наш уряд розказує про те, що незважаючи на те, що Росія анексувала Крим, ми повинні далі виплачувати пенсії, зарплати і соціальні допомоги тим, хто живе в Криму. Я категорично проти цього. Я вважаю, що пенсію, соціальну допомогу платимо тільки в обмін на заяву про те, що не голосували за від'єднання Криму від України. Приходить пенсіонер за пенсією, пиши заяву, що ти не голосував. Якщо голосував, іди до Росії і отримуй пенсію. Якщо не голосував, ми назбираємо цих заяв і покажемо всьому світу, що 97%, які вони намалювали результат, голосували за від'єднання, це брехня. Бо ось у нас будуть живі заяви від пенсіонерів. А насправді там, за оцінками спостерігачів, максимум 30-40% була явка. Вони написали явку 90% і 97% за приєднання до Росії. Хочуть жити в Росії, нехай Росія вам пенсії платить, нехай зарплати плати, нехай європейські ціни за газ, за воду, за світло плати, яке постачається до Криму з материкової частини України. Далі. Дуже важливе питання – обороноздатність країни. Адже за останні 4 роки Янукович на керівні посади в Міністерстві оборони, в спецслужбах розставив агентів спецслужб Росії – Саламатін, Лебедєв, Якименко, які розвалювали 4 роки, розвалювали армію. За 4 роки довели армію до того стану, як і весь український народ. Тому тут дуже важливо зміцнення обороноздатності країни, але
і формування народного ополчення. У нас мільйони чоловіків служили в радянській армії. Треба відкрити склади, видати людям зброю і створювати народне ополчення для того, щоб земля горіла під ногами окупанта, коли вони рушать на нашу землю. До речі, тут хочу запитати, батальйон Ліжка, це ви теж от, власне з цією метою створили його? Коли це було створено, з якою? Я кілька днів тому ініціював створення батальйону під своїм керівництвом. 12 тисяч заявок за кілька днів надійшло. Люди хочуть служити під моїм керівництвом батальйоні. Цей батальйон буде або в складі Збройних сил України, або Національної гвардії України. Бо треба, щоб ми дотримувалися закону. І оскільки в нас армія доведена до ручки, то завдання народу – допомагати армії. І сьогодні, як ніколи, актуальна вимога – народ і армія єдині. І завдання кожного українського патріота – допомагати українській армії. А ті, хто на Донбасі, в Луганську, в Донецьку блокують військові частини, які рухаються на захист вітчизни, на захист кордонів вітчизни – це зрадники. Їх треба – це посібники окупантів, це поліцаї, які допомагали фашистам в роки війни, палили на моїй рідній Чернігівщині цілі села, поліцаї. От зараз такі самі поліцаї допомагають російським окупантам для того, щоб знизити обороноздатність країни. Із зрадниками і диверсантами розмова має бути коротка. За законами військового часу трибунал і ув'язнення за державну зраду. Далі, про що я хотів сказати. У нас є дуже величезна проблема в Україні. Це п'ята колона. Це комуністи і партія регіонів, які у парламенті не голосують за рішення про посилення боєздатності країни. Фракція Компартії не дала жодного голосу за виведення, за звернення до Росії щодо виведення військ з України. Тобто, фактично, це п'ята колона, це колабораціоністи, це посібники окупантів. Тому я зареєстрував в Верховній Раді законопроект про заборону Компартії і партії регіонів. На жаль, мене не підтримує прем'єр-міністр Яценюк, який нещодавно заявив про те, що він не вважає за необхідне заборонювати партію регіонів. Я хочу нагадати слова Степана Бандери. Наша влада буде страшною для наших ворогів. На превеликий жаль, нинішня влада не страшна для ворогів. Вони сміються, вони потакають окупантам, і тому я вважаю, що ми маємо, Україна має оборонятися. Якщо ми не обороняємося, якщо ми потураємо агресору, якщо ми проводимо політику миротворення, це дорога до поразки, це дорога до втрати Україною незалежності. Тому тільки рішучі, адекватні дії дозволять зберегти незалежність. Компартія і партія регіонів, як п'ята колона Росії, мають бути заборонені хоча б на час військового конфлікту, який ми тут маємо. Далі, велика проблема – це сепаратисти, які беруть участь в сепаратистських мітингах, які на території України махають російськими прапорами, закликають російські війська до України і закликають про від'єднання від України до Росії. Я вважаю, що ці громадян, а за моїми підрахунками їх десь 5-10 тисяч в Україні на все 46-мільйонне населення, я вважаю, що ці громадян треба позбавити українського громадянства. Хочуть жити в Росії, ми їм оплатимо квиток до російського кордону в один бік і нехай їдуть до своєї любимої Росії. Там є Колима, там є Сибір, там є Магадан, місця там всім вистачить, хай вони туди їдуть, там є Чечня, де їхні діти будуть воювати і життя своє класти, якщо вони дуже хочуть бути в Росії. І тому я вважаю, що сепаратисти, які сьогодні підривають обороноздатність країни, а ми знаходимося в стані війни з Росією, це, можливо, жорсткі заходи, які я пропоную, але це вкрай необхідні заходи для того, щоб всередині зберегти стабільність. Сепаратисти – це терористи. І з терористами ніяких домовленостей бути не може. Пане Олеже, я, власне, хочу проілюструвати. У нас є сюжет. Ваша партія Радикальна. Власне, радикальними були ви, затримуючи луганського сепаратиста Арсена Клінчаєва. Вас на біс крутили російські канали. Якщо ви не дивитесь, то я вам розкажу майже всі і розказую. Подивіться, що Ляшко робить, і це справді за одну ніч відбулася революція. Майже я хочу показати цей сюжет, і ми прокоментуємо його пізніше. Кандидат у президенти України, лідер радикальної партії Олег Ляшко в ніч на понеділок інкогніто прибув на рідну Луганщину і затримав головного сепаратиста області, очільника проросійської організації «Молода гвардія» Арсена Клінчаєва. Саме цей чоловік напередодні керував захопленням Луганської ОДА і вимагав від губернатора Михайла Болоцьких піти у відставку. Ляшко у супроводі побратимів прибув до будівлі облдержадміністрації, де й провів бесіду із Клінчаєвим. Далі Ляшко передав розкольника правоохоронцям. Ти знаєш, скільки будеш сидіти? Мінімум 15 років. Ти мене почув чи ні? Ти не поняв, куди ти попав? За сепаратизм, за розкол України, таким по... Як ти відірвав? Я не розкалував Україну. Слухай мене. Я за єдину... Слухай мене.
Значить так, ти зараз звернешся до всіх людей, негайно звільнити обласну адміністрацію. Ти зараз, п***к, скажеш, щоб зняли російський прапор. Якщо ти цього не скажеш, я тобі гарантую, мінімум 15 років тюрми. Зрештою, сепаратисти звільнили будівлю ОДА і замінили російський прапор на флагштоці українським. Раніше сепаратист Клінчаєв прославився одіозними заявами. Зокрема, говорив, що активістів Майдану треба саджати за грати. Більше того, загибель людей на Майдані Клінчаєв називав правильною. Чи вважаєте ви, що такі дії у сьогоднішній ситуації виправдані, те, що відбулося в Луганську, і як вам вдалося це зробити? Бо нам розказують тут по українському телебаченню, що неможливо це зробити. Настільки багато сепаратистів, настільки вони охоронені. Як вам це вдалося? Неможливо тому, хто не хоче. А хто хоче, той завжди знайде можливості. Луганщина, моя мама родом з Луганщини. І тому це близька для мене земля. І коли я, будучи в Києві біля пам'ятника Шевченка, покладаючи квіти 9 березня на 200-ліття від дня народження Тараса, я дізнався новину, що в Луганську над будівлею обласної адміністрації підняли російський прапор і захопили обласну адміністрацію. Я поїхав до Турчинова і сказав, я не повернуся з Луганська, поки не наведу там порядок. І ми за ніч викурили всіх з адміністрації. Ми підняли український прапор над обласною Луганською адміністрацією. Я особисто арештував лідера сепаратистів Клінчаєва, якого, до речі, фінансує Єфремов, керівник фракції партії регіонів у Верховній Раді. І сьогодні він сидить у тюрмі. І я вважаю, що це обов'язок кожного українського громадянина, який дбає про безпеку держави, про територіальну цілісність, про суверенітет. Я звертаюсь до українських громадян, до наших глядачів. Коли ви бачите сепаратистів, коли ви бачите агентів спецслужб, коли ви бачите диверсантів, кожен з вас зобов'язаний їх затримати, скрутити і доставити в правоохоронні органи для того, щоб віддати цю сволоту під суд. Розмови із сепаратистами, диверсантами і агентами спецслужб не може бути ніякої. Тільки під суд, тільки кримінальна відповідальність. Mm-hmm. Я наголошую в соте, якщо ми не будемо оборонятися, ми втратимо Україну. Боротьба важка, боротьба буде тривала, повернення Криму буде тривале. Але якщо не боротися, то не буде нічого України. Не ви були активним майданівцем. Чому відмовилися від будь-яких посад і чи йдете у президенти? Яку Україну обіцяєте тим, хто вас обере? Президент? Я відмовився від посад з однієї причини. Я не беру участі в дерибані посад. Адже люди на Майдані стояли, і мої побратими гинули не для того, щоб одні обличчя поміняли на інші. І щоб посади знову продавали за гроші. Як зараз я багато отримую з цього приводу повідомлень. А люди стояли і помирали за те, щоб змінити систему влади. От сьогодні вона поки що не змінена. Немає, не встановлені механізми відповідальності влади, прозорості влади, підконтрольності влади. Поміняли тільки одні прізвища на інші. От моє завдання як президента майбутнього, для того йду президенти, поміняти систему влади, відновити в Україні справедливість, щоб люди не тікали з України. Моє завдання – захистити Україну рішучими дієвими кроками. Моє завдання – повернути до України Крим. Моє завдання – захистити всю Україну, щоб ніде нога окупанта не топтала нашу землю. От з оціми завданнями я розумію, що це фактично буде не посада президента, а як головнокомандувача. Адже ближчий час, мій прогноз, ми от будемо перебувати в стані військової агресії. І далі вона буде, ситуація поглиблюватися. І на превеликий жаль, якщо ми будемо мляві, якщо ми будемо неадекватні, то ситуація буде погіршуватися. І тому я ще раз закликаю і нинішню владу, і більшість у парламенті до адекватних і рішучих дій. А не чекати танків в Києві, а потім на кордоні з Польщею. Крім того, я вважаю, що зразу після президентських виборів мають відбутися дострокові парламентські вибори. Адже сьогодні ще більшість у Верховній Раді, переважна більшість із них – це ті, хто служив Януковичу. Це ті, хто був разом з ним при владі, допомагав будувати диктатуру. Тепер вони знову побігли до нової влади. І так бігають 23 роки від однієї партії до іншої. Тому ми вважаємо, що має бути люстрація, мають бути звільнені з органів державної влади всі ті, хто розвалював країну. Хто служив режиму Януковича в судах, в правоохоронних органах, у прокуратурі. А ви подивіться, що сьогодні всі вчорашні приходять. Або й ті самі залишаються, тільки поміняли один квиток на інший. А молодь, яка стояла на Грушевську, яка стояла на Майдані, вона як були безробітні, так і залишається. Тому моє завдання – привести до влади молодь. До речі, раз ми вже задали за депутатів, я вимагаю від Верховної Ради позбавити мандатів народних депутатів України, сепаратистів, Царьова, Колісниченка, Дерева,
Дейча, Меримського, ДЗОС. До речі, вони не з'являються. Не з'являються, так, і ходять з мандатами. Я вважаю, що їх треба негайно позбавити мандатів. До речі, у Верховній Раді України від Криму було 11 депутатів Верховної Ради. Жоден з цих 11 депутатів не провів жодної зустрічі в Криму, не виступив на єдність України, не виступив жодного разу у Верховній Раді України і не закликав кримчан до єдності, які вони народні депутати України. Забрати у них мандати, вони хотіли самостійності, хай йдуть депутатами сільської ради в Криму будуть, якщо їм не подобається Верховна Рада України. Дякую, пане Олеже. Це був Олег Ляшко, народний депутат України, лідер радикальної партії. Я на сам кінець хочу нашим глядачам сказати, в умовах надзвичайного стану найважливіше – це зберігати спокій. Тому я звертаюся до вас, будьте впевнені в собі і з Божою поміччю, і сподіваючись лише на власні сили, ми обов'язково захистимо нашу країну. Господь, очевидно, нам дає ці випробування для того, щоб наша нація вийшла з них сильнішими. Тому все буде добре. Слава Україні! Героям слава, на все добре!